Збирайте, Чай від ігрока! Давайте мистер решать.
Ходім! А що ж ти ті ноги забираєш? Вот.
Сиди мені, які далі є, а потім з двома стерем далі. Сиди. Все? А я знаю, яка тема прийде. Ігор, 4. Так, починаю. Вратаря не було. То що я маю? Я тут команди вийшли на поле. Вже співко? Гуляй, гуляй! Права, права, Олег, права! Гуляй, Олег! Іде за красою. З пивом ходиш? Ні, з цим. З пивом, з настроєм. Сьогодні хоч погода трошки краще. Ходим, ты приезжай, я не могу. Я не могу.
ваш гол, да? Да. Я,